Олександр Кукурудзе на підприємстві працює 21 рік. Когда я прийшов тільки на участок, тільки на роботу в 97 году, на участки, которым коли я тільки прийшов на дільницю працювати в 97 році, на дільниці, на яку я потрапив, яка обслуговує наш центральний район, працювало майже 40 осіб. На даний момент у нас залишилось лише 8. Так що скоротилось майже в 5 разів. Обсяг роботи залишився такий же. Велика площа, яку ми просто не можемо в такій кількості, не встигаємо просто обійти цей район. Не те, щоб щось зробити. Навіть тільки обійти. Люди йдуть через низьку зарплату. Люди уходять, за низьку зарплату. Олександр Кукурудзе – слюсар вищого розряду. Виконує ремонт газових приладів. Отримує за рахуванням усіх відрахувань 4,5 тисячі гривень. Учні він нараховують мінімальну заробітну плату – 3700. Я сподіваюся, що може все-таки щось зміниться, якщо незабаром там перерозподілять якось тарифи. Тому що, самі розумієте, через що склалась ця ситуація. Газ дорогий. Ми отримуємо тарифи за транспортування. Газа з кожним роком транспортується все менше. Люди утеплюють будинки, встановлюють більш економічне обладнання, намагаються хоч якось зекономити. Тому газу приходить все менше. Кількість приладів, довжина цих трубопроводів все рівно залишається постійною. Їх потрібно постійно обслуговувати. А грошей ми отримуємо кожного року все менше і менше. Ми зараз заходимо в отопительний сезон. Ми зараз заходимо в опалювальний сезон. І кількість персоналу, які у нас звільнили за останні 2 місяці, дійсно це критично. Уходять високоспеціалізовані люди, які насправді знали, що таке газові мережі і як їх обслуговувати, і як починати опалювальний сезон, що для цього потрібно. Той персонал, який ми зараз беремо на роботу, на жаль, це люди, які тільки починають. Інеса Мовчан каже, що підготувати спеціаліста з обслуговування газових мереж потрібен рік. Саме вони обслуговують ті газові труби, якими газ постачається до наших осель. В діючому тарифі 6,96 за 1 кубічний метр Миколаївгаз отримує за свої послуги 88 копійок, з яких на зарплату передбачено 27 копійок. Тарифи треба переглядати, говорять національні комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Про це повідомили на прес-конференції 19 вересня. Дійсно, тарифи з 2016 року не переглядались. Основними найбільшими витратами цих підприємств, які закладені в структуру тарифу, це є оплата праці та закупівля газу на технологічні потреби. В 2016 році, коли ми формували останній раз їм тарифи, дійсно заробітна плата, яка закладалась до структур тарифів, складала до 6 тисяч гривень, близько 5600-5800. На сьогодні середньомісячна заробітна плата по промисловості в Україні складає 10 тисяч гривень. Звісно, це недостатній рівень оплати праці, звісно, є проблеми з персоналом газорозподільних підприємств, тому що обслуговувати трубу необхідно. У НКРЕКП ухвалили тимчасову методику розрахування тарифу на транспортування газу, але її досі не опубліковано, тож вона не набрала чинності. Газовики з усієї України готуються до акцій протесту. Якщо ситуація не буде змінюватися в бік покращення, тобто не будуть взяті до уваги наші вимоги зі збільшення заробітної плати в тарифі для працівників газових господарств до середньої у галузі, ми залишаємо за собою право провести акцію протесту. Зараз ми, ось ви якраз прийшли у той момент, коли ми зараз безпосередньо займаємося підготовкою до проведення цього заходу. Захід призначено на 2 жовтня по точного року біля будівлі НКРЕКП, куди ми вивозимо майже 500 осіб. Ганна Севастіянова говорить, що акції протесту не вплинуть на роботу підприємства. Газовики працюватимуть на об'єктах. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.